Реформа на краще або гарне прикриття для скорочення. Щоб розібратися, яка доля чекає одеські протитуберкульозні диспансери, ми вирішили поспілкуватися з головним лікарем та працівниками цих установ. Але спілкування не вдалося. Фтизіатри просто відмовляються розмовляти на камеру. Проте пересічні громадяни мають свою думку про скорочення тубдиспансерів. Я скоріше проти, ніж за. Це бред повний. Сложно сказати, які сокращення будуть, воно і так зрозуміло, що все сокращається вокруг. Но що таке сокращення? Це якщо щось по плану сокращається кількість, так? А ви бачили хоч якийсь план цих дій? Ні. Тобто, що ми обговорюємо? Нагадаю, Одеський регіон є лідером у сумнівному рейтингу з захворюваністю на туберкульоз – 110 випадків на 100 тисяч населення. Тож важливість впливу запропонованої владою медреформи на роботу протитуберкульозних диспансерів, яких у нашому місті 4, очевидна. На брифінгу «Вода», присвяченому цій темі, було заявлено, що наразі система лікування цього захворювання в регіоні працює вкрай неефективно. Тільки збільшується кількість пацієнтів в таких диспансерах. Їх кількість перебування на ліжку зменшується. А як тільки кількість пацієнтів зменшується, то їх тривалість перебування на ліжку збільшується. І це не про медицину, це про те, що якщо ти потрапив не в сезон, коли пацієнтів мало, а ліжко має бути зайняте, то тобі треба відлежати за себе і за того плану. Вирішили цю проблему урядовці дуже просто. Перехід хворих на туберкульоз на амбулаторне лікування, скорочення персоналу тубдиспансерів та скорочення фінансування. Причому істотне. На цю тему каналу «Голос.UA» дав коментар голова Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів Віктор Сердюк. За ці гроші невозможно пролічити тих хворих, які, 600 тисяч у нас хворих туберкульозом на учеті. То финансирование, которое сейчас хотят выделить на эту службу, это 20% от потребностей. Скорочування торкнеться і спеціалізованих диспансерів області. А отже, сотні і сотні хворих, які будуть вимушені покинути лікарняні палати, опиняться серед здорових людей. Чим це загрожує, неважко здогадатися. Какова буде судьба тубдиспансерів і психіатричних лікарів, які зможуть бути закриті, що буде робити людям, які там з опасними діагнозами? Я не готов коментувати медреформу. Хто буде відповідати, коли ситуація із захворюваністю на туберкульоз остаточно вийде з-під контролю, якщо зараз керівництво ОДА не готове навіть відповісти на питання про можливі наслідки так званої медреформи? Руслан Ласкус, В'ячеслав Попелюх, Інформаційна служба новин.